Королівська гра «Слотокінг» почалась. Від Росії потихеньку відвалюються і багаторічні союзники і партнери. Ось Вірменія призупинила фінансування організації ОДКБ. Це організація договору про колективну безпеку, такий собі альтернативний варіант до НАТО, який придумали у Москві через багато років після вже зникнення так званого простору Варшавського договору. Так, і от, щоб зібрати докупи навколо ідеї так званої спільної безпеки якісь країни, своїх сусідів, в Москві придумали ОДКБ. Ну, але ОДКБ не працює, як ми знаємо, це фікція, це повний фейк, і це було доведено в першу чергу після того, як загострилися події в так званому Нагірному Карабаху, коли Азербайджан повернув свої міжнародно визнані території, кордони, і вже в ході тієї війни апелювала Вірменія неодноразово до Росії, аби активувати цей договір про колективну безпеку і отримати певну військову допомогу і підтримку з боку Кремля і Москви в першу чергу. Це не сталося. В Москві, в Росії проігнорували ті загрози, які для Вірменії з'явилися і загострилися якраз під час війни з Азербайджаном у Нагірному Карабаху. І після цього вже у Єревані цілковито розчарувалися у цьому договорі, в партнерстві з Росією. І тепер вже, як заявляють в Міністерстві закордонних справ Вірменії, припиняє Вірменія фінансувати організацію ОДКБ і цей колективний договір. Про це заявила прес-секретар МЗС Вірменії Ані Бадалян. І вона каже про те, що Вірменія зараз утримається від приєднання ухваленого в листопаді 23-го року рішення про бюджет ОДКБ на 24-й рік. Тобто 24-й рік у нас уже майже до екватору доходить, до середини року ми прямуємо, а Вірменія все ще грошей на ОДКБ не виділяє. При цьому залишається поки що Вірменія членом цієї організації, остаточно ще не вийшли, але подумають це зробити. І про це якраз прем'єр-міністр Вірменії Пашинян заявляв публічно, що ОДКБ не працює, і Вірменія буде фактично потихеньку відходити від цієї організації. Цей крок відмови фінансувати ОДКБ фактично є таким явним сигналом того, що Єреван віддаляється від Москви. Крім того, у 23-му році представники Вірменії були відсутні на двох навчаннях і на саміті ОДКБ, який відбувався у Мінську в листопаді минулого року. І Нікол Пашинян заявив, що Єреван фактично заморозив своє членство у цій організації так званої колективної безпеки через якраз повну пасивність ОДКБ і Москви навколо конфлікту Вірменії та Азербайджану.